Вітаю, час новини на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Благодійники доставили 151 віконну конструкцію у постраждалі від ворожого обстрілу Полтави будинки. На Полтавщині стартувала імунізація диких тварин. Від сказу, через війну вакцину розкладають в лісових масивах вручну, а не з гелікоптерів. Як і ким твориться телебачення, про це дізналися старшокласники 29-ї школи. А тепер про це та інше більш докладно. Заміна депутатів, підготовка до опалювального сезону та премії дефлімпійцям. За ці та інші питання сьогодні голосували депутати на сесії Полтавської обласної ради, яка пройшла в онлайн-форматі. Більше про це розкажуть наші кореспонденти. Депутат Полтавської обласної ради від політичної партії «Довіра» Василь Кириченко достроково припинив свої повноваження. Таке рішення підтримали 8 жовтня на сесії облради. Підставою для складання мандату 70-річного депутата стала його особиста заява, розповіла під час онлайн-трансляції голова обласної територіальної виборчої комісії Людмила Сердюк. Вона і оголосила нового депутата ради. Та зареєструвати депутатом Полтавської обласної ради 8-го скликання, обраною у територіальному виборчому окрузі номер 4 від Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра» Балясну Вікторію Євгенівну. Погодили на сесії депутати і питання, які стосувалися критичної інфраструктури області. І ми прийняли рішення для забезпечення безперебійного формату роботи обласних комунальних закладів і, здається, найвищий показник підтримки серед депутатів. Підтримали на сесії обранці і проєкт рішення щодо фінансової винагороди 28 дефлімпійцям та їхнім 9 тренерам. На це з обласного бюджету спрямували понад 3 мільйона гривень. Ці кошти отримають переможці та призери літніх і зимових дефлімпійських ігор, які проводили у 2022 та 2024 роках. Виплати не були здійснені ще в 2022 році. Це якраз початок повномасштабного вторгнення, змагання затягнулись, і тому виплати не були здійснені, тому це фактично повернення боргів, тих виплат, які вони повинні отримати за участь, за перемогу у змаганнях. Спершу на цю сесію планували винести лише одне питання – про перерозподіл коштів в програмі по природоохоронних заходах, каже депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко. Але, як завжди це буває, виникли ще питання, які потребували безпосередньо вирішення термінового. І загалом на сесію вже зайшло 11 питань. Найважливіше для Батьківщини це було питання по зверненню до Кабінету міністрів з метою покращення харчування військових, які поранені, які знаходяться на реабілітації. Це питання, як і більшість інших, знайшло підтримку у сесійній залі. У Полтаву привезли першу партію вікон для людей, чиї оселі постраждали внаслідок ворожого ракетного обстрілу 3 вересня. Благодійники доставили в обласний центр більше 150 віконних конструкцій. За якими адресами їх будуть встановлювати першочергово, дізнавалися наші кореспонденти. Для мешканців будинків, які постраждали від ракетного обстрілу 3 вересня у Полтаві, привезли першу партію вікон. Це гуманітарна допомога від американської організації GEM у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Цього разу благодійники доставили 151 віконну конструкцію. Усі вони з енергоефективними трьокамерними пакетами, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Необхідна кількість їх 405, але це тільки початок. Ми сьогодні приймаємо першу партію. Це буде багатоквартирна забудова і приватна забудова. Оперативно зараз проводимо розгрузку і будемо встановлювати, допомагати місцевим жителям піднімати їм домівки ці вікна. Я думаю, слідуюча партія буде така сама, а можливо більше. Встановлювати вікна в оселях люди будуть самостійно. На це їм надали матеріальну допомогу – 10 800 гривень, говорить Валерій Пархоменко. Ми сьогодні відпрацювали систему комунікації з міжнародними донорами, і дякуючи їм ми маємо можливість виплачувати кожному члену сім'ї не менше 10 000 гривень.
Розвантажити віконні конструкції на волонтерських засадах допомагали небайдужі містяни, розповів голова Київської районної ради Сергій Синягівський. Зараз повинна бути підтримка один одному. Не кожен одіяло сам на себе. А якщо ми бачимо якусь біду, ми повинні навколо неї об'єднатися. І знаєте, до кого я зателефонував, кого попросив, і всі відгукнулися. Більшість тих, хто допомагав заносити вікна у квартири – студенти Полтавської політехніки. По різних месенджерах вони поширювали прохання прийти. І таким чином вдалося зібрати півсотні охочих, говорить керівник волонтерського штабу Олександр Дроботя. Коли ми прийшли сюди доєднатися, допомогти, ми побачили, що багато людей повиходили із квартир тих, які постраждали. Це пожилі люди, дорослі люди, жінки, які самі фізично ніяк не зможуть це зробити, тобто підняти їх. Нам це не так важко, а людям це потрібно. Великою кількістю людей, ми це пару годин, і ми це все зробимо. Потрібно допомагати. Добро вертається добром. Першу партію вікон отримали мешканці будинків Зіньківська, 36 та Зіньківська, 36А. Найбільше постраждалих від ударної хвилі під час ракетного обстрілу. Решту вікон у Полтаву планують привезти найближчим часом. І в Полтаві може з'явитися спеціальна програма оповіщення мешканців про загальнонаціональну хвилину мовчання. Відповідна петиція полтавця Антона Білика за 2 доби набрала необхідну кількість голосів. І її вже розглянули на засіданні однієї з депутатських комісій міської ради. Детальніше дивіться далі у сюжеті. Зучномовців або через систему оповіщення повітряної тривоги. Саме так полтавці планують щоранку о 9:00 сповіщати про початок загальнонаціональної хвилини мовчання. Таку ідею запропонував полтавець Антон Білик, розмістивши на сайті міської ради відповідну петицію. Ідея про петицію мені прийшла 3 вересня. На фоні трагічної події в інституті зв'язку, про яку ми всі знаємо, я зрозумів для себе десь, що пам'ять якраз в суспільстві відіграє оцю роль, що вона не тільки формує колективні цінності, про які так багато говорять, не тільки там допомагає запобігати повторенню помилок минулого, але вона якраз гуртує суспільство навколо усвідомленого досвіду. Перед офіційною хвилиною мовчання Антон Білик пропонує запускати запис, в якому пояснювалася потреба зупинитися або вшанувати пам'ять загиблих героїв. Запустити його можна через гучномовців чи систему оповіщення повітряної тривоги, говорить автор петиції. Додає, хвилина мовчання має стати обов'язковою на усіх публічних і неофіційних подіях нашого міста. Я говорю про те, що простій пересічній людині варто не тільки говорити про те, що існує така традиція вшанування, але і варто пояснювати покрокові дії, конкретні, чіткі, що людина мусить зробити саме в цю хвилину. Тобто зупинитися, замовкнути там і так далі. Петиція Антона Білика набрала необхідну кількість голосів лише за 2 доби. 3 жовтня її розглянули на засіданні постійної комісії міської ради з питань розвитку культури, освіти, фізкультури та спорту. Члени комісії петицію погодили та обговорили можливі шляхи реалізації, розповіла виконуюча обов'язків міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Ми зараз розглядаємо кожен пункт, той, який у нас навіть закріплений розпорядженнями, перенести його ще й в проєкт рішення, і ті технічні допрацювання, які ми маємо зробити в громаді, їх так само розглянути, для того, щоб це було можливо. Крім того, на громадському транспорті Полтави невдовзі можуть з'явитися спеціальні наліпки для нагадування іншим водіям про загальнонаціональну хвилину мовчання, додала Катерина Ямщикова. Зараз ще будуть наші транспортні засоби докомплектовані, так сказати, такими наліпками на задньому склі про 9:00 хвилину пам'яті і вшанування. Щоб тоді, коли вони стають на аварійні вогні, водії ззаду розуміли, що це не поломка транспорту, а це 9:00. І так само приєдналися. За можливості завжди намагаються зупинитися та віддати шану всім, хто загинув внаслідок російсько-української війни, кажуть у питанні нами перехожі. Зупиняюся на хвилину мовчання, вшановую пам'ять наших захисників. У мене також є, на жаль, є і родичі, які, на жаль, вже немає живих. І тому вшановую обов'язково пам'ять
Тому що ми спокійно зараз живемо завдяки їм. Ми в цей час на роботі, і у нас відключається і музика, і дійсно ми зупиняємось. Так, це наше правило. Якщо буду їхати, то буду зупинятися. А так я ж кажу, я просто в цей час знаходжуся на роботі, на робочому місці, так що якось не приходилося в такій ситуації бути. Нагадаємо, що загальна національна хвилина мовчання в Україні була запроваджена в березні 2022 року, згідно з указом президента України Володимира Зеленського. Був веселий, товариський та відповідальний. Сьогодні у пам'ять про загиблого захисника України Андрія Буданцева на фасаді його рідної 37-ї школи відкрили меморіальну дошку. Із перших днів повномасштабного вторгнення воїн вирішив доєднатися до захисту нашої країни. Яким його згадують вчителі та рідні, дізнавалася наша знімальна група. Він був, можна сказати, борцем за справедливість. Він любив справедливість, любив правду. Як то кажуть, не любив, коли ображали слабкіших. Так про свого молодшого брата розповідає Анатолій Буданцев. Сьогодні у Полтаві на фасаді рідної 37-ї школи відкрили меморіальну дошку учневі, захиснику України Андрію Буданцеву. Сине, жаль ти, мамко, буде. Брат полеглого захисника пан Анатолій пригадує, як Андрій в юності надсилав йому веселі листи до армії, щоб підняти настрій та огорнути своїм теплом. Коли в армію проходив службу, він писав мені листи, ну і дуже було чудно їх читати. Він описував всі свої досягнення, він там тоді було таке цікаве в ті часи бушидо по телевізору, змагання показував. Ну, він за допомогою телевізора, як би кажуть, вивчав це бушидо, освоював, відпрацьовував якісь прийоми там на однолітках у дворі. Ну і мені про це все описував. А ще з юності Андрій Буданцев займався музикою, грав на гітарі, мав заповітну мрію створити власний ансамбль, пригадує матір полеглого воїна. Музику любив, займався на гітарі. Він хотілося йому створити ансамбль. Він були трішки вже такі складався колектив. Ну, все-таки не до кінця не вийшло в них колектив. У дитинстві був активним та непосидючим хлопчиком, розповідає перша вчителька полеглого захисника України Андрія Буданцева Ніна Библів. Додає, що тільки зараз почала усвідомлювати, як сильно Андрій намагався все встигнути у своєму житті. Він був такий непосидючий, як казав його брат Анатолій, жвавий, рухливий, цікавий. Але разом з тим такий, наскільки мені здається, що вже тоді, от я коли з погляду цих років дивлюсь на ті всі речі, коли я його вперше побачила, він був наскільки енергійним, що мені здавалося, що він хоче все, ніби знав, що він із життя піде рано, і тому йому здавалося, що йому замало часу, йому хотілося все встигнути. От такий він був. З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій добровільно став на захист нашої країни. Проходив службу на посаді стрільця-снайпера. Захисник був відповідальним товаришем та душею всього підрозділу, зазначає побратим полеглого захисника України Андрія Буданцева Валерій Бурлаєнко. Чесно, от я такій людині довірив би свою спину. Він був дуже надійною людиною, дуже відповідальною людиною. І що саме цікаве, навіть в оцих тяжких умовах, це дуже важливо. Він не втрачав оптимізму, розумієте, він такою був душою колектива. Ну, молодець, такий вічно спокійний. На відкритті меморіальної дошки зібралися вшанувати пам'ять Андрія Буданцева, його друзі, рідні, однокласники, вчителі та представники міської влади. Знаєте, ніхто не народжений для війни. Ніхто. І тоді, коли щоразу чуєш історії наших справжніх героїв, ти розумієш, що це люди звичайні, які мали такі самі, як і кожен тут стоїть, плани на життя, родини, дітей. Андрій Буданцев загинув 14 липня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу міста Сіверськ, що на Донеччині.
Понад 500 тисяч доз приманок із вакциною проти сказу розповсюдять цього року у лісах області у рамках осінньої кампанії з імунізації диких тварин. Вперше за останні 10 років брикети із ліками розкладають двічі на рік – навесні та восени. Чому це почали робити частіше, розповідаємо у сюжеті. Вакцини у вигляді смаколиків під кущами, в траві та під деревами. На Полтавщині стартувала осіння кампанія з пероральної імунізації диких тварин проти сказу. Ось такі приманки розкладають у лісах працівники лісгоспів та Держпродспоживслужби. Дикі тварини йдуть на запах, адже складаються приманки з м'яса кісткового борошна. Всередині кожного кубика – капсула з вакциною українського виробництва. Звір її прокусує та отримує таким чином імунітет проти сказу на один рік. Препарат не викликає побічних реакцій, не завдає шкоди іншим тваринам та природі, пояснюють фахівці. Вакцина Орісвак – укрзовий промстач для вакцинації диких м'ясоїдних. У нас групи, 4 чоловіка, групи, і розкладаємо на квадратний кілометр 25 приманок. Через кожні 200 метрів ложиться блістер. За день група обходить 15 квадратних кілометрів. Під час осінньої кампанії планують обробити понад 20 тисяч кілометрів квадратних території області. Розповсюдити збираються понад 518 тисяч доз приманок. Від учора розпочалася вакцинація в Лубенському районі та в Полтавському районі. Завчора розкладено вже 41 тисячу доз вакцини. Сьогодні також планується 42 тисячі, але якщо дозволять погодні умови. Якщо буде дощ, вакцина не розкладається. З 2018 року такі брикети розкидали з літака. З початком війни це роблять вручну. Цьогоріч кількість випадків сказу в області у порівнянні з минулим роком зросла вдвічі, говорять фахівці Держпродспоживслужби. На сьогодні у нас уже 46 неблагополучних пунктів, де захворіло та загинуло 54 тварини. З них 25 котів, 15 собак, 8 лисиць, 4 великі рогаті худоби, 1 дрібна і 1 єнот. У нас була весняна кампанія і зараз розпочалася осіння. Двократне розповсюдження вакцини – це за останні 10 років, це вперше. Місця розкладання вакцин перевірять на четверту добу. Через тиждень-два проведуть повторні огляди, аби розуміти ефективність процесу. Триватиме пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу на Полтавщині протягом 2 тижнів. Вистрілив з пневматичної гвинтівки у 58-річну жінку під час сварки та завдав їй тяжкі тілесні ушкодження. У цьому підозрюють чоловіка 1985 року народження. Сталася подія у місті Кременчук 7 жовтня. Потерпілу госпіталізували, а гвинтівку, яку вилучили у чоловіка при обшуку, направили на експертизу. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, наразі вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру та обрання йому запобіжного заходу. У разі доведення вини за умисне тяжке тілесне ушкодження йому загрожуватиме від 5 до 8 років. Про отриману травму вона повідомила в лікарню сама, прибувши до одної з лікарень, і повідомила про те, що отримала травму, ймовірно, зі зброї під час колесного конфлікту в Київському районі міста Кременчук. Для встановлення всіх обставин відразу в той день, коли звернула жінка, прибула слідчо-оперативна група, та в подальшому під час проведення слідчо-оперативних дій було встановлено особу, кривдника, саме нашої потерпілої. Це чоловік 85-го року народження. Наразі за фактом розслідується кримінальне провадження частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Слідство за фактом триває. Екскурсія телеканалами ІРТ та Місто Плюс – це можливість побачити роботу телевізійників поза кадром. Сьогодні у нас у гостях були дев'ятикласники Полтавської школи номер 29. Вони ознайомилися із етапами створення телевізійних матеріалів та побачили, як взаємодіє в одній команді оператор, журналіст, режисер відеомонтажу та ведучий. Докладніше дивіться у сюжеті. Командна робота телевізійників поза кадром і в кадрі. Процес створення сюжету від виїзду на зйомку до видачі новин в ефір. Про все це дізнавалися учні 9-го Б-класу Полтавської школи номер 29 під час екскурсії телеканалами ІРТ та «Місто Плюс».
У Полтавській школі номер 34 влаштували благодійний ярмарок. На столах різноманіття власноруч приготованих смаколиків. Дітям показали всі локації, де створюється той чи інший етап медіапродукту, редакцію, робоче місце монтажерів, студію звукозапису, де журналісти начитують текст майбутнього сюжету, та телевізійну студію, де працює диктор, записують випуск новин та інші програми нашого телеканалу. Ця студія, вона невеличка, але дуже функціональна, тому що вона зонована. Ось тут записується програма новини. Потім дев'ятикласники спробували і самі провести новини. Вони говорять, це і цікаво, і хвилююче. Та зізнаються, говорити на камеру важче, аніж здавалося раніше. У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт, що передбачає введення санкцій за небезпечне перевезення тварин в авто. Його мета – захистити як людей, так і їхніх чотирьохлапих. Які ще акції на підтримку наших захисників дізналася Івана Дімова. Від телевізійної атмосфери дев'ятикласники залишилися під враженням. Багато хто з них саме на такій екскурсії побував вперше. Було цікаво подивитися, як працюють тут люди, тому що це, я вважаю, важка робота. Тут треба командна робота. Люди багато часу тратять на те, щоб зробити там, наприклад, текст, щоб відзняти його, щоб все качественно вдалося. Мені сподобалося, яка командна робота тут фіксується, що журналіст з оператором дуже тісно працюють, вони залежать один від одного. Добре запам'ятала, що потрібна гарна дикція для журналіста. Інформація не обов'язково вивчається на пам'ять, але має бути декілька разів прочитана, щоб все було гарно, добре зроблено. Найбільше мені запам'яталася студія звукозапису. Ці м'які стіни – це дуже цікаво. Так, як розташований мікрофон, так, як це все зачитується. Особливо, коли нам зачитувала професійну людину, яка цим займається дуже довго, як змінюється голос у людей, як гарно поставлена дикція. Екскурсія була дуже цікавою, інформативною, багато цікавої інформації. Дуже запам'яталася студія звукозапису, також студія, де це все знімається. Побачити життя телеканалу зсередини вирішили в рамках занять з професійної підготовки, адже не виняток, що багатьох надихне атмосфера, де співпрацюють люди багатьох творчих професій, говорить класний керівник 9-го Б Юлія Чеснок. У рамках професійної орієнтації діти дізналися надзвичайно багато цікавого про роботу журналіста, диктора, звукорежисера, оператора. Вони мали можливість побачити обладнання, яким користуються працівники каналу, змогли відчути себе, спробувати себе в ролі ведучого, в ролі диктора, зрозуміли, наскільки це цікава, відповідальна, креативна професія. Дякуємо! Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті irt.pl.ua. До побачення, до наступної зустрічі в ефірі. Все обов'язково буде Україна.